інколи самі знаєте, хто може крепший спінінгіст, то буває, що приїжджаєш, на дворі тихенько, водичка рівненька, а не хочу брати, як показує практика. Ух, а що це таке? Ух, дивіться, дивіться, що це? Що за щука? Як то, куди ти, що, божечки, то ж то 50 грамчиків щучка, боже, так ще всіклася, ай-яй-яй, куди ж ти? Оце то і випригло, я думав, що це окунець, божечки, дивіться, що то за дитя? Ой-ой-ой, малишко, ти що? Ану, біжи бігом підростати, давай. Оце то да, ой, хлопці, хлопці, я ж таких щук не ловив. Атакували. Я думав, що ти окунь дрібненький. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну це та. Ой, добрий ранок всім рибакам крепким. Сьогодні будемо пробувати щуку ловити. Заплили геть от вдосвіта. Така от водойма. Тут досить мілко, ну, в загальному досить мілко. І зараз як серпень, розумієте. І зілля вже почало вспливати потрохи. Тому я кидаю на попіра. Отакі от буду пробувати порохневі приманки. Такі порохневі, там буквально попіра одного, напевно, і все. Бо дуже геть мілина зовсім така. Що, от дивіться самі, все зверху зілля майже, глибини як такої зовсім нема, а тут тільки що, тільки на попіра залишається ловити. Ну, зараз я легенько тестую порохневу снасть. Може я ж виход, ох ти, виход мав щучки маленької. Ну, там, може, 200 грамовочка. Я її відпустив відразу. То й таке, хлопці, зараз будемо пробувати. Вроді, як видно, по березі, по воді хижак працює, гонить. Маленька рибка втікає. Тому зараз будемо тестувати. Що з того вийде, я не знаю, але пробувати треба. На дворі досить прохолодно. Погодка гарна така, і, в принципі, є місця перспективні такі, щоб покидати трошки. Тому і будемо пробувати. Ух, я такий дальній закид гарний зробив. Місця такі досить перспективні. Так, да, як бачите, щось таке прокльовує. Ну та щучка то, звісно. То да, це от хижак всім хижакам. Це ще й вона як вискочила. Ой-ой-ой, я думав, що це справді окунець такий дрібненький. То геть, то щучка довжиною, як той попір. Що характерно, рибацька майстерність не підвела. Зразу її всік. Та, люблю я в таких місцях ловити, мені дуже подобається це, такі вишукувати коридорчики, такі цікаві. Десь тут от, цікаво мені, цікаво на попіра, а самі виходи її, якщо щучка прокльовує, так ну, цікаво, цікаво, досить цікаво. Ух, і знову щось злякав. Ну, чи то мирно стояло, чи то я щось не зрозумів. Злякав збоку знову щось. І знову. А що таке? Вроді, наче й не бовтаю, так як. Дуже акуратненька протяжечка така. Дивно, це два рази, за одну протяжку два рази збоку риба відходила. Досить цікаво.
Да, в свою чергу, як вихід на попіра, самі знаєте, як воно, наскільки цікаво. Коли вона кидається, навіть бувають такі варіанти, що вона буквально, ти бачиш, що вона по чистій воді, навіть за декілька метрів, отак просто летить на всіх парах, просто летить. Летить, як скажена, вилітає, там буває за 2, за 3 метри, за 5. Так збоку вискакує і все-таки доганяє. Ну є виходи, щуки я бачу по горизонту. Є виходи. Місце перспективне, але я його, напевно, профукав. Нічого, бачу такий коридорчик гарний. Зараз ми туди в нього, оп. Я акуратненькі протяжечки роблю. Там є, в свою чергу, різні методики ловлі попіром. Я от, наприклад, беру трошки під бовтою, оскільки в нього попереду самої снасті, там така виїмка є, за рахунок цього він, типу, звук такий створює. Бов, бов. Якби, ну, нам ніби, ну, якщо я правильно розумію, це ніби імітація окуня, що це так окунь гонить. І буває, щука на нього кидається. Ну, не буває, вона й на нього кидається. А дехто просто тяне, ну, просто тяне, тим попіром мається на увазі, ну, просто тяне. Опа! Покльовка. Бачите, тільки заговорився з вами, товариство. Ну, це вже щучка. Так, що, на нас пішла? Так, щучка невелика. Ух, то легенько за краєчок сидить. У, так ця... До цієї води це ого-го щучка. Так, да, це десь така от, десь полкілошна. Ну, це така, так, це десь півкілошна щучка десь. Да, і всік гарненько. О, підібрав відразу, легенько трималася. Да, така от, досить. Дивіться, да, це десь півкілошечка, ми такі будемо відпускати. Бо, ну, там, на спортивний інтерес, як то кажуть. О, будь ласка. Як бачите, перспективні місця, як і казав, прокльовуються, є окунець, є щучка така досить невелика. Дуже гарні, це от, кажу, просто я обожнюю ловити на попіра от саме в таких місцях. Між цими, як ми так називаємо, їх вазонами. Справді, як водорослівці називаються, я не знаю. Але от стоїть між ними хижак, і от бачите самі зовсім глибини, як такої, ну, типу, від зріза водорослів, там, сантиметрів 30-40-50 місцями, ну, як де. А що я не договорив вам за роботу попіра. Бачите, якщо хижак активний, то мені здається, там байдуже яка проводка. Чи вміє рибак її робити, чи не вміє. Мені здається, то ні на що зовсім не впливає. На тій простій підставі, що хижак активний, він полює, працює. І, типу, тут, мені здається, зовсім немає ніякої суттєвої різниці. Ти будеш там кидати вже там надто професійно, чи будеш там просто підсмикувати. Тому і так виходить у нас. Я стараюся завжди, ну, типу, грати попіром. Там він
Ну, бачите, от заплутався за струну, а ні, розплутався. Я стараюсь попіром завжди підігравати. Його можна і просто тягнути, як банально, просто там, просто тянеш, робиш там деякі паузи і все. Окунець, бачите, підсів. Мені так десь збоку він взяв. Я навіть і не бачив. Я вже так помаленьку підтягував снасть. Підсів так мені ззаду десь брав. Да, ззаду десь прокльовував. Да, такий теж досить непоганий. Отакий от. Ну, десь як попередній, можливо, чуть-чуть менший. А я навіть і не бачив, він так легенько якось підсів ззаду з тичочком. Так, да, бачите, товариство, хижак активний. На дворі ще досить прохолодно. На день там синоптики обіцяють близько 30, а зранку ще так досить. Вітерець взявся такий. Так, що тут в мене з снастю трапилось? Ні, нічого не трапилось. Продовжуємо. Сонечко починає підніматися. Мені от перед цим покльовка так окунець підсів ззаду, я навіть і не думав, я вже типу і не підігравав, я вже попіра так швидко тянув, льоп-льоп-льоп, і він ззаду підсів на задній тройник. Так, такі хороші місця, дуже мені подобається, тут, ну, рибалка на попіра просто топчик. Серед зілля собі плаваєш, шукаєш такі гарні місця, коридорчики якісь, віконечка, де можна кинути навіть там буквально протягнути навіть метр, аби тільки попасти гарненько, дати попером ігру. І якщо там стоїть щука, вона обов'язково вдарить. Обов'язково. Ну, буває випадки зовсім рідкісні, коли типу злякається, але найчастіше, якщо навіть, кажу, буквально мінімальне віконечко там і вдарить. Мусить вона вдарити. Що кажу, хижак активний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось я злякав таке. Навіть і не знаю. Хвиля пішла, яка поперед човном. Так, зараз ми ще туди в тіньочок трошки. Так, оп. Так, через зілечко протягнули тут. Не було покльовочок. Зараз ще десь тут спробую місце якесь знайти більш-менш чистіше. Опа. Інколи, як попіром ловиш, важливо паузи давати. Там мінімальні, там секундочку, дві, три, вже як кому зручно, але свого роду відіграє деяку роль, оскільки ти заграв снастю, дав паузу, і якщо десь є там риба, і вона почне зараз тобі виходити, то інколи на підтяжці буває, що ох, не докинув я трошки. Бачу, там далі виход був.
тому трохи неважливо дати таку паузу мінімальну. Типу підіграв, оп, на чуть-чуть зупинився. Да, там рибаки зашвартувалися. Рибак собі кожен маркера виставив. Сам в зіллі принцип рибалки такий, що от рибаки запливають, в зіллі розчищають місце до дна. Там глибина десь близько 1.5 метри. От собі поставили маркера, палку в воді, і там от вони ловлять. Тут, до речі, карась, такий нам один рибак показував, такий старший дядько, показував карасі такі підкилошні лини. Або дехто ловить на поплавок, а дехто навіть на буковий кивок ловить. Ух ти! Що я знову злякавшись? Злякав. Хвилька стрілою пішла з боку. Чи то знову щось дуже заграв ті щуці, чи щось непонятно. Ух ти, бляха, муха! Що тут? Та окунь був по-любому, так льопнув. Окунь був. Да, бачите, що? Я навіть саму зіллічку, десь він стояв, чи, можливо, пропливав, і взяв саму зіллі. Ну такий, да, це окунь був. Певно, бо так він аж льопнув мордою. Бачите? Яка робота. Саму в зіллічку, саму. І тут, і там. Так, зараз треба трошки підплити. Так що я продовжую кидати. Снасть та сама, нічого не міняю. Попірок. Все те саме, товариство, все те саме. Сонечко встає, вже припікає, так зараз буде тепленько ще. Буквально десь можна, якщо пару виходів надибати. І пора збиратися. Ну що, бачите, самі розумієте, серпень. Погода ще зовсім літня така. Так, зранку тут прохолодно. Ух ту, закинув. Саме зілля. Щось зачепив. Бо щось не відіграє попір так, як треба. Да, по-любому щось зачепив. Трошки зіллячка взяв. Ну, тут нічого. Оп. І в коридорчик. Ух ти, злякалася чи що? Да, якась, чи маленька, чи окунець десь від попіра втікав. Коли такі моменти отак от тянеш, о, дивіться. Що ти будеш добирати? Ні, дивіться, що ж це таке? Я тянув, вона щось хотіла добирати, чи то окунь, щось похоже. Схоже, як окунь ніби льопав мордою, зубами клацав. І так от, я кажу, я тільки хотів сказати, що інколи таке буває, що
Витягуєш попір, або десь між зіллям, тільки до човна щось там буквально метр два-три, бу-бух. Ну, зараз я спробую отак закинути, ух-ху, туди от. Так, зілля, саме-саме зілля. Зараз будемо туди направлятися, в тіньок, напевно. Тут зараз сонечко вже буде припікати. Ні, ще вона буде трошки ходити, ще бус буде ходити по-любому. Але зараз спробуємо. Ух, тут гарний закид дальній. Ух ти, йшов. І на тобі, що це таке? Чи я її злякав, чи вона... А що ж таке робиться? Теоретично мало бути два виходи. А що ж, чи я її полякав так? Я ж так легенько в протяжечку. І збоку так повтікала щось. Чистити якесь жабурення. Що, хлопці, отака у нас рибалочка сьогодні получилася. В загальному пару щучок, пару окунців. Ну, кльов такий собі, бачите, вже зовсім на дворі тепло, тепленько стало. Сонце світить вже. Хижак вже зовсім став пасивний. Типу ходить, пливе з човном, десь він втікає потрошки. Але в загальному, ну, непогано досить. Декілька покльовок, декілька реалізацій. Не сказав би, що щука брала так, як останній раз. Але, ну, типу, досить непогано. Мені сподобалося, що вам всім бажаю удачі, вдало кльову і достойних трофеїв.